Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. На Дніпропетровщині розпочався проєкт «Молодіжна політична школа». Про це повідомив громадські організації «Спільнота активної молоді». Яка мета цього проєкту та як його реалізовують? І сьогодні про це ми спілкуємося телефоном з заступником голови громадської організації «Спільнота активної молоді» Вірославом Цюп'яком. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, Вірославе, ось розкажіть на початку нашої програми взагалі, чому вирішили створити такий ось проєкт «Молодіжна політична школа» та яка взагалі його мета? Дякую. Загалом наша молодіжна громадська організація «Спільнота активної молоді» вже близько 5 років в Дніпрі займається громадською діяльністю та неформальною освітою молоді. Минулого року, наприклад, ми впроваджували освітній проект на тему антикорупції, антикорупційна школа, де надавала навички антикорупційних розслідувань, і в результаті 5 молодих людей пройшли стажування як антикорупційні розслідувачі, та двоє з них працевлаштувалися. І ми так само проводили різноманітні навчальні заходи щодо громадської активності. І от особливо важливою темою для нас завжди це була політична освіта молоді, тому що нам згідно соціологічних опитувань, комплексне соціологічне опитування в нас є з 2017 рік, яке говорить про те, що 56% молоді вважають, що взагалі не цікавляться політикою. І це група населення, яка менше ніж інші вікові групи, долучається до виборів, ходить голосувати. І це проблема, тому що ми вважаємо, що для того, щоб у нас ефективно розвивалася країна, має весь час омолоджуватись і модернізуватись влада як на місцевому рівні, так і на рівні загальноукраїнському. І для того, щоб стимулювати цю молодіжну політичну участь, стимулювати участь молоді, ми впроваджуємо такий освітній проект «Молодіжна політична школа». Наша головна мета – це надати навички політичної участі, практичні і теоретичні, для активних представників нашого регіону, щоб в результаті вони могли реалізовувати власні проекти, також пройшли стажування або як помічники депутатів, або як в органах місцевого самоврядування, щоб вони були такою, знаєте, свіжою кров'ю, яка буде носити нові ідеї та модернізовувати політичну культуру регіону. І, можливо, хтось з них стане майбутніми політиками, що також позитивно відобразиться на нашому регіоні. А ось розкажіть детальніше про цей проєкт. Коли він стартував, то скільки ось триватиме? Дякую, так, звісно. Загалом, до 1 червня в нас йде прийом заявок учасників. Ви можете в наших соціальних мережах знайти послання на реєстраційну форму, де вам треба буде коротке есе написати, мотивацію, чому ви хочете взяти участь в проєкті, і відправити його нам до 1 червня. Після цього у нас кожні два тижні на вихідних в онлайн-форматі будуть відбуватися лекції, онлайн-лекції від молодих політиків, політтехнологів, громадських діячів на теми, пов'язані з політикою. Це буде як пояснення, як працює в принципі політична система, як працює децентралізація, місцеве самоврядування, обов'язки депутатів, як громадяни можуть взаємодіяти з місцевою владою, з державною владою, як реалізовувати власні проекти, як майбутнім стати самому політиком чи чиновником. І ці відповідні лекції будуть проводитись, починаючи з 12 червня, кожні два тижні до середини липня. Після цього учасники будуть поділені на ініціативні групи. Можливо, вони самі беруть теми якихось проєктів або поділяться за територіальною ознакою. І кожній групі буде назначений ментор, разом з яким вони зможуть реалізувати власний проєкт. Можливо, хтось захоче в своєму ОТГ впровадити бюджет участі, можливо, хтось захоче провести якийсь молодіжний фестиваль, або хтось захоче закрити умовно
підвалище у себе на районі, або провести адвокаційну кампанію. Тобто з метром вони будуть прописувати стратегію, план, бюджет, шукати ресурси, вони в цьому консультувати. І зможуть реалізувати проєкт, який або допоможе їхній громаді, або здійснить їх власні амбіції. І після реалізації проєктів буде відбуватися з липня по вересень. І в вересні для 10 найкращих випускників, хто найбільш активно себе проявили, у нас є 10 стипендій для проходження стажування в політичній сфері органах місцевого самоврядування з депутатами в громадських організаціях. Тому ми сподіваємося, що молодь проявить себе якомога активніше. Тобто по датам до 1 червня, у вас є, якщо ви представник молоді 18-25 років в Дніпропетровській області, до 1 червня у вас є час податися на молодіжну політичну школу. З 13 червня до 13 липня будуть відбуватися навчальні модулі в онлайн-форматі через Zoom з огляду на карантинні обмеження. Але там також і логістично легше буде учасникам і тренерам. З середини липня до початку вересня будуть відбуватися робота в групах над власними проектами чи з менторами. І в вересні будуть відбуватися стажування. Учасники зможуть сказати самі, де б вони хотіли стажуватися, і ми також готуємо для них варіанти, щоб обрати для них максимально відповідний і персонально під них скласти план стажування для того, щоб ми змогли максимально реалізуватися та отримати цікавий досвід там. Пане Вірославе, а ось як будуть відбирати цих людей, які зможуть ось потрапити до цієї політичної школи? Дивіться, в першу чергу, тут ми скажемося, як подавати заявки, не боятися. Попередній досвід громадської чи політичної діяльності не обов'язковий. Навпаки, ми це робимо, щоб долучити нових людей. Загалом нам ми просто хочемо побачити щиру мотивацію людей, які справді хотіли б дізнатися щось нове, реалізувати в цій сфері, як майбутній політик або громадський діяч, активний громадянин. Просто напишіть про свої плани, про свою мотивацію, навіщо нам ці знання, щоб ми знали, що це справді вам необхідно, а не що ви просто послухаєте ці лекції, не будете використовувати, а хтось інший міг би послухати їх використати ефективніше. Загалом ми будемо, ми разом з командою будемо дивитися за тим, наскільки мотивована людина, чого вона хоче досягти, чи використає вона ці здобуті знання для того, щоб покращити життя в громаді або розвинутися в політичній сфері тощо. І от тому ми будемо, можливо, ми плануємо відібрати мінімум 25 учасників, але якщо ми бачимо, що дуже багато є мотивованої молоді, то, можливо, ми розширимо кількість учасників для того, щоб задовольнити запит. А ось на сьогодні як активно взагалі молодь долучається до громадської діяльності? Ось як ви можете оцінити ось в нашому регіоні? Що можна сказати, то це Дніпро, наш регіон, от якраз він один з лідерів по долученню молоді, як на громадській діяльності, так і в політичній участі, тому що, наприклад, молодіжки партії також при партіях, які творяться, вони також активніші, ніж в інших регіонах. Але загалом можна сказати, що трохи активність молоді, вона пішла на спад через карантин, тому що з огляду на очевидні ці обмеження проведення заходів збору людей, то це, звісно, зрозуміло, що наслало обмеження. Але потихеньку в нашому регіоні люди призвичаються, переходять потихеньку в онлайн-формат. Як, наприклад, цей проект «Молодіжна політична школа» не так же буде в онлайн-форматі. Тому, на жаль, через карантин все-таки активність пішла на спад. Але, я сподіваюся, все буде відновлюватися. Ми будемо призвичаюватися до онлайн-формату. І, в принципі, молодь нашого регіону, Дніпропетровщини, вона одна з найактивніших в Україні. А наскільки взагалі актуальний зараз ось цей проєкт на сьогодні? Скільки очікуєте взагалі заявок від молоді? Ми очікуємо, що у нас буде не менше 100 заявок. Це доволі актуальний для молоді зараз проєкт, тому що коли проводили соціальні дослідження, чому у молоді таке упередження до політики, чому молодь так мало туди голосувати, молодь серед аргументів фокус-групи наводили приклади про те, що
От, ну, мені може і цікава політика, але от я не знаю, куди потрапити, воно тільки для своїх, куди воно піти, з чого починати. І це справді є проблемою, тому що молоді, які навіть цікаво, в неї мало точок ходу політику. А наш проект це от саме такий соціальний ліфт, трамплін в політику, де ми розкажемо про всі ці можливості, як долучитися, з чого розпочати, тобто виконати цей запит молоді, які до цього не виконуються. І ми от бачимо, тому ми вже провели багато процесів в університетах. А ми перед проектом, щоб розповісти про нього, назначили зустрічі в університетах, де розповідали студентам і оголосили в соціальних мережах про те, що ми, якщо ваш навчальний заклад нас запросить, ми можемо розповісти про цей проект. І деякі навчальні заклади самі ініціювали зустріч, щоб ми розповіли їм про цей проект. Ну, звісно, ці зустрічі також були з інформації залізу на карантин. Тому от, оскільки це вже перший наш проект, то поки про очікування говорити точно важко, але от ми сподіваємося, що якщо він буде успішним, то ми зробимо його регулярним. І в такому очікування доволі високі, тому що мало не тільки в Дніпропетровській області, але взагалі в Україні подібних проєктів, які популяризували політичну честь молоді, бо це зараз доволі дискредитовано, одразу здається, що це брудна справа, що це заангажовано тощо. У нас ми оце як уникаємо ангажованості, це буде скільше підхід як на лекціях з політології, коли з постійної точки зору це все аналізується. А ангажованості подібної пропаганди якоїсь однієї партії ми будемо всіляко уникати. А можете ось детальніше розповісти, чому навчатимуть молодь ось цій молодіжній політичній школі? Так, звісно. Дивіться, перш за все, це будуть перш за все, у нас є попередня програма, але після того, як у нас здійсниться відбір учасників, ми оцінимо їх рівень, вона може змінитися, вкладнутися або спроститися в залежності від середнього рівня учасників буде відібраний. Але на сьогоднішній день програма виглядає так, що учасники отримають базові знання з того, як працює політична система в Україні, які обов'язки депутатів Верховної Ради, депутатів місцевих рад. Як працює децентралізація, які повноваження отримали місцеві депутати, місцеві ради, як формуються бюджети і, в принципі, пишуться проекти рішення населення в Рівні і законопроекти. Це все робиться для того, щоб бо в майбутньому, якщо молодь буде політиками, депутатами, вона має знати, як це працює. Якщо вона буде працювати їхніми помічниками, або просто як певні громадяни хочуть вирішити питання і звертати до депутата, вони мають знати ці всі інструменти. Буде розказано про те, як працює сфера молодіжної політики, що це напрям державної політики, який направлений на розвиток молоді, які для цього є інструменти молодіжної участі, молодіжні ради, молодіжні центри тощо. Бо багатьох ОТГ, наприклад, немає таких інструментів в участі молоді. І ми були б раді, якби завдяки такій молодіжній політичній школі молодь впровадила подібні інструменти у себе. Молодь також буде ознайомитися з тим, який, в принципі, шлях проходить політик, яку він буде кар'єру, як вони пишуть програму, як вони вирують вибори, і як, в принципі, який цей шлях треба пройти, щоб стати політиком. І будуть практичні завдання, з цієї точки зору, що треба буде написати власну програму, свою політичну передвиборну, скласти власний контент-план, побудувати власний імідж політика. І також окремо дуже важливим блоком це буде взаємодія з органами місцевого самоврядування, адвокація, лобіювання. Якщо є якась громадська проблема, то як ви можете взаємодіяти з органами місцевого самоврядування, щоб її вирішити? Є шляхи впливу від електронних петицій до бюджету участі, звернень тощо. Це основні пункти будуть, і це буде така теоретична основа, пройшовши яку учасники можуть потім реалізуватись далі, пройшовши стажування і, можливо, працевлаштувавшись. А ось по закінченню з цієї школи, чи отримують якісь сертифікати, наприклад, по закінченню? Так, звісно, у нас від нашої громадської організації «Спільнота активної молоді»
учасники за результатом отримують сертифікати випускників, і найкращі випускники отримують рекомендаційні листи від менторів та від приймаючої сторони стажування, там де розкажуть про те, які компетенції, яку роботу вони виконали, і зможуть вкрасти в своєму резюме. Це, до речі, один із головних пунктів мотивації, чому корисно було б молоді взяти участь в цьому проєкті. Ви отримаєте фактично практичний досвід роботи в суспільно-політичній сфері, який зможете потім допоможе вам згодом знайти роботу. Вже коли прийдете її шукати, ви вже скажете, що ви умовно пропрацювали місяць, спостажували, але це все одно фактично працювали виконували обов'язки помічником народного депутата або в департаменті молодіжної політики міської ради, вже маєте уявлення, як що працює. І крім того, що це допомога буде вам плюсом в резюме, ви, в принципі, коли попрацюєте над в цій сфері, ви зможете зрозуміти, чи це вам цікаво далі не розвиватися, чи вам шукати щось інше, і також зможете завести купу корисних зв'язків. Бо ще також один з головних пунктів – те, що ви станете членом такого ком'юніті, спільноти активної молоді з усього регіону, взаємодіяти з ними, можливо, реалізувати якісь проекти і ці зв'язки знадобляться вам в майбутньому. А ось на завершення нашої програми можете ще нагадати нашим слухачам, як можна взяти участь ось у проєкті «Молодіжна політична школа». Як це зробити, що для цього необхідно? Так, друзі, дивіться, ви можете в соціальних мережах громадської організації «Спільнота активної молоді» знайти, і там у нас опубліковано посилання на реєстраційну форму, де ви можете там за півгодинки заповнити її, вказати ваші контактні дані та невелике есе на тему, чому ви хочете взяти участь в цьому проєкті, чому вам цікава ця сфера, що ви хочете в ній досягти. У вас є час заповнити цю реєстраційну форму до 1 червня, після чого на протязі 7 днів ми вкажемо, кого ми відібрали до участі. 12-13 червня буде перший навчальний модуль, який би триватиме до середини липня. Тому от закликаю вас, кому цікава політична сфера, якщо нас слухають батьки, у яких є молоді діти, які також цікаво, яка громадська політична сфера може розвиватися в цьому напрямку, порадьте їм знайти нас в Фейсбуці та знайти це посилання, і це буде значно сприяти на розвитку ваших дітей. Дякую вам, що поспілкувалися з нами. Нагадаю, на прямому зв'язку з нами був заступник голови громадської організації «Спільнота активної молоді» Мирослав Цюп'як. І говорили ми сьогодні про те, як в нашій області будуть реалізовувати проєкт «Молодіжна політична школа». А ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гайко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».